в археологічному музеї «Ужно». Експозиція в музеї побудована за культурно-хронологічним принципом – від найдавніших знахідок доби палеоліту раннього кам'яного віку до середньовіччя. Нараховується тут не менше тисячі артефактів – знаряддя праці, кераміка, прикраси, зброя, елементи одягу, ритуальні предмети. Це праця студентів. Жоден фрагмент кераміки, жодна фібула, жодна монета, вона не виходить з землі сама по собі. Зрозуміло, що її витягують звідси студенти. Фактично вся історія бувшого історичного факультету – це от історія археологічних досліджень, різних пам'яток, різних епох. Це експедиції, це романтика, це все. Ну і плюс зрозуміло, що музей завжди поповнювався визначними артефактами. Найдавніша знахідка – це відповідно у нас знаходиться в вітрині, яка у нас називається «Кам'яний вік Закарпаття». Там у нас є палеоліт, епоха мустя. Скажімо так, це у нас близько 150-120 тисяч років тому назад. Дуже добре на Закарпатті представлена бронзова доба. І, відповідно, чимало експонатів відносять саме до цього періоду. Берегівський, Виноградівський, Мукачівський – саме в цих районах найпотужніший шар бронзового періоду, представлений культурами Гава-Галіграде, Станово та Отомань. Значна кількість артефактів виявлена саме цієї доби, і вона дуже добре представлена. Це десятки знарядь праці, прикраси, деталі одягу у нас є, зброї, а також десятки цілих посудин, які виявлені під час досліджень поселень, і також могильників доби бронзи. Також непогано представлена епоха Гальштату та латинської культури, простіше кажучи, фракійців та кельтів. Фракійцям був притаманний обряд поховання кремація, і чимало виставлених в музеї урн використовувалися якраз для зберігання праху померлого. Щодо кельтів, то на рубежі 4-3 століття до нашої ери вони проникають на територію Закарпаття і співіснують з місцевим, тобто фракійським населенням. Пам'яток їхньої культури в музеї також представлено чимало. Коли кельти проникають у наш регіон, вони повністю відозмінюють матеріальну культуру. У нас з'являється гончарна посуда. До того вона теж була, але з'являється як ремесло. Вже саме тут на місці виготовляється гончарна посуда. В першу чергу ми можемо з цієї посуди виділити графітову посудину, яка притаманна саме кельтам. Також з'являється у нас вже скляні вироби є, розвивається кольорова металургія, саме як ювелірна справа. А також у нас з'являються гроші. Спочатку це античні гроші, а невдовзі вони починають чеканити власну монету. Зокрема, на опідумі Галі Шлавачка біля Мукачева були знайдені форми для їхнього виготовлення. До речі, Галі Шлавачка якраз зразок латинської культури на Закарпатті. Відкрив поселення ще в 60-ті роки минулого століття закарпатський етнограф Тиводар Легоцький. На сьогодні для археології ця пам'ятка знищена, адже там багато нових забудов, і це унеможливлює проведення там розкопок. Проте найбільше, практично третина представлених музеєм артефактів – це дакійська колекція. Щодо певних артефактів, ми можемо виділити унікальні знахідки з дакійської культури. Це є предмети, які в одному екземплярі відомі України. Це такі ліпні зооморфні посудини є, ритуальні. Є певні прикраси унікальні. Зокрема, було нами виявлено порублений золотий торквес під час дослідження. Є фібула, знайдена малій копанні. До речі, теж випадкова знахідка, передана місцевим мешканцям, так звана фібула тип «Словенське прагно». Взагалі відомо тільки 5 таких фібул в науці. Чимало артефактів у музеї стосується середньовічної історії Закарпаття. Родзинкою є меч, знайдений на Рахівщині, який датується 13-14 століттям. Не менш цікавою є колекція кахлів, ніби не матеріал для обкладення печей, а цілий витвір мистецтва. Значна кількість зображень, фактично величезна кількість святих, це біблійні мотиви, Самсон, який роздирає пащу леву, це святий Георгій Юрій, який розриває пащу, який вбиває змія, це фактично король, як вважається, угорського королівства, але це, як кажуть, така алегорія, яка зображення Давіда або Соломона, це буде лицар, який їде на коні. Окрема і дуже цінна вітрина виставкової зали присвячена відомому археологу професору Едуарду Балагурі, якого вважають засновником археологічної школи Ужну. Тут представлено особисті речі, листування, рукописи, публікації та нагороди відомого дослідника.